У Маріуполі сьогодні на Старокримському кладовищі попрощалися з військовослужбовцем 56-ї окремої мотопіхотної маріупольської бригади Володимиром Аджавенком. Провести бійця в останню путь прийшли його побратими, рідні та друзі-містяни. Солдат Аджавенко був істинним патріотом, служив народу України, був молодим хлопцем, ініціативним, обрав шлях військового, був розвідником, але, на жаль, куля снайпера забрала його життя. Він був на позиціях. Під час бою снайпер вичислив і поцілив йому під лівий глаз. Травма виявилась несумісною з життям. Боровся до останнього декілька тижнів. Вогонь! Вогонь!